Скажет, я не меня красивый, соответственно, спишь ты подбудела. Лоліта перестала стежити за собою. Співачка погладчала, має жахливий вигляд і виходить на публіку незачесана, у домашньому одязі та без нижньої білизни. Ось такі фото преса розтиражувала у 2009-му після розлучення Мілявської з бізнесменом Олександром Зарубіним. А вже за кілька місяців журналісти на випередки писали про нову Лолітину фігуру, струнки стегна та розкішні наряди. Від чудовиська до красуні і навпаки. Такі зміни у зовнішності артистки відбуваються ледь не щороку. Коли вперше вона почала стрімко набирати вагу, як зазвичай худне? Та чи правда, що саме скидаючи зайві кілограми, Мілявська мало не загинула? Дізнайтеся просто зараз. Довгонога красуня Лола з кабаре дуету «Академія» завжди приваблювала чоловіків. Устали ноги, і хничі доги, не хнич май доги, I love you. Відверті сукні, провокаційні кліпи, епатажна поведінка. Тоді про зайву вагу мова навіть не йшла. Мілявська та Цекало аж надто палко мріяли про велику сцену, тому працювали як навіжені. Інколи не мали часу навіть на перекуси. Я була жінка, хрупка, з фігурою манекенщиці, ребра. Проте, чим ближче дует опинявся до слави, тим швидше сите життя відкладало кілограми на співаччині Італії. Тож, набравши вагу, уперта Лоліта відразу заходилася її скидати. Спочатку сідала на суворі дієти, які обіцяли швидку дивострункість. Мінус 5 кілограмів за лічені дні. Сказано, зроблено. Уже за тиждень вона могла знову влізти в улюблену сукню. Дієта повертається після дієт, по-перше, коротких і різко ограничених. Во-вторых, когда там ограничена вода или резко ограничена калорийно. Почему? Потому что, когда ограничивают воду, человек просто высыхает. А потом после диеты, употребляя нормальную еду, он набирает эту воду еще и с запасом. Вес возвращается. А невдовзі зірка набрала ще більше, ніж скинула. Один раз я встала на весы, зафіксировала вес и поняла, что у меня начинается депрессия. Жінка без комплексів справді переживала глибоку депресію. То був кінець 90-х, важке, болісне розлучення з Цекалом. Аби вгамувати душевний біль, Лоліта пустилася на всі заставки. Вона запивала і заїдала свій стрес. Такої Мілявської ще не бачили. Пригнічена, зневірена і кілограм на 20 важча. Вона пережила дуже багато. У неї був безумний срив нервний. Їй казалось, що в житті у неї вже нічого не буде. Вона не вірила в завтрашній день. Дуже би довести Цекалу всьому світу і насамперед собі, що вона чогось варта, чи не вперше в житті Лоліта взялася за себе. Вона знайшла нову команду, записала нові пісні, подолала страх перед необхідністю виходити на сцену самій. А головне, перетворилася з огрядної тітки на струнку красуню, до того ж надзвичайно стрімко. Як пише преса, тоді за порадою подруги Лоліта почала вживати китайські пігулки для схуднення, від яких мало не загинула. Що дають таблетки для похудіння? Вони либо блокують апетит, і чоловік попадає в стан дистрофії, тому що він працює, а питання ні. Либо таблетки для похудіння активують обмін веществ чрезмірно, а апетит залишився прежнім. Все одно появляется дефицит между работа и поступление питательных веществ, и человек все равно попадает в дистрофию. Ну, дистрофия мозга – это депрессия, это сплошь и рядом сегодня. Дистрофия сердца, к сожалению, не лечится. То есть мышца сердца, когда погибла, она уже погибла. Клетки сердца не размножаются. И человек попадает на проблему сердца, а это главный насос, который всіх обезпечують, всі клітки обезпечують кров'ю. Як пише преса, співачка опинилася на межі життя і смерті. Її терміново госпіталізували з серйозними проблемами серця. До того ж, у Лоліти вже було два серцевих напади, після яких медики просили зірку ретельніше дбати про здоров'я.
Тоді Мілявська вирішила, більше ніколи вона не мордуватиме себе жодними дієтами, а тим більше пігулками, адже вона така у себе одна. Я думаю, як ці кості можна, мог хтось любити? 54 кілограми, це ж ужас. Я ж не їла це. А зараз я краще буду їсти. Після серйозних проблем зі здоров'ям усі подальші рази Мілявська вже худнутиме інакше. Вона і далі скидатиме по 10 кілограмів, але вже за кілька годин за допомогою пластичного хірурга. Або ж омолоджуватиметься і позбуватиметься ваги у китайському монастирі, а потім знову та знову набиратиме, поки врешті-решт публічно не визнає. Все, хватить, не тот у мене возраст, щоб гріміти костями, це неприлично. А цієї осені знову схудне і постане в усій красі на зйомках українського телешоу. Як не крути, та цього разу мотив у неї дуже вагомий. Молодший на 12 років чоловік. До того ж спортсмен. І як кожна жінка, Лола хоче бути для нього привабливою. А ось хто спонукає до схуднення учасників шоу «Зважені та щасливі» – дивіться сьогодні о 20-й на телеканалі СТБ.